на січень місяць. Зараз ми не знаємо нічого. Це сусіді. Це то будинок сусіді. Літні люди, ось наш. Це наш двоповерховий. У нас там натяжні стелі були, і це все повністю згоріло. Олена Михайтько показує відео свого будинку в Великій Новосілці на Донеччині, неподалік Вугледару, де жила до повномасштабної війни. У будинку сімейного типу Олена разом з чоловіком виховувала 7 прийомних дітей. За свій кошт я повністю зробила там ремонт, повністю за свої кошти я придбала повністю всі меблі, побутову техніку. Тобто 3 роки ми в цей будинок вкладали. На сьогодні цього будинку вже немає. Расисти його спалили фосфором. 12 березня 2022 року під обстрілами родині довелося виїхати на безпечнішу територію. Зараз вони з 10 дітьми проживають в Козові. Під час війни вирішили взяти до своєї великої родини ще 3 дітей зі Слов'янська. Ваня, Андрій і Наталія. То ми їх 3 якраз забрали і нас стало всього тільки поки що 13. Поки що, так. Так, у мене є мрія, всі про неї знають. Якнайменше то 22 дитини. І це було моє рішення прийняте у 2010 році. Люблю цю сім'ю і готовий все зробити заради неї. Вона весела, в неї кожен унікальний, в кожному щось є своє, завжди щось допоможе. Всі як один. Сьогодні Олена разом із дітьми взяла участь в першому форумі прийомних родин під назвою «Щастя дитини зростати в родині». Цей форум проводять, щоб почути проблеми, з якими стикаються прийомні родини. Жінка каже, хотіла б, щоб громади мали юридичний механізм, аби підтримувати прийомні сім'ї. Основною проблемою є те, що рішення про прийомні сім'ї, про створення дитячих будинків сімейного типу, згідно з нашим законодавством, приймає адміністрація. А так стається, що громади, територіальні громади, селищні, сільські ради, вони ніякого не мають впливу на дитячі будинки, ніякого зв'язку. І коли ти знаходишся в будинку, який належить громаді, і ти кажеш про те, що треба громаді, кажеш, треба то, громада каже, вибачте, ми вас не створювали, ви не є нашими, ми не можемо закласти там бюджет. За словами організатора форуму, голови благодійного фонду «Майбутнє сиріт» Андрія Назаренка, в заході взяли участь 20 родин будинків сімейного типу, прийомних сімей і опікунів. Також 4 з них вимушено переселені сім'ї. Коли почути самих батьків, дітей про їхні потреби, це допоможе нам сформувати нові проекти, нові ідеї, створити документ про ті рекомендації, які наш фонд спільно з партнерами рекомендує Міністерству для змін в законодавстві. Під час війни батькам спростили можливість взяти дитину під опіку, розповідає заступниця начальника служби у справах дітей обласної військової адміністрації Майя Шимашес. Спростилася підготовка документації для створення прийомних сімей, дитячих будинків сімейного типу і для сімей-опікунів. Тобто зараз легше взяти дитину під опіку. Зараз прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу можна тимчасово влаштовувати дітей на певний термін, навіть якщо вони не отримали статус дитини-сироти чи дитини позбавлена батьківського піклування. Був створений чат-бот «Дитина не сама», і там порядку 300 сімей зголосилося прийняти дітей на час війни. Крім того, і наші опікунські сім'ї прийняли дітей, які перемістилися на наші території. Під час війни зупинене усиновлення дітей іноземцями. Це можуть зробити лише українці, каже Майя Шимашес. Зараз у нас рекордна кількість кандидатів усиновлюючи на території області. Це 55 кандидатів, завжди було 20-21. Тобто бажання людей є велике. Інша справа, що так складається, що люди хочуть маленьких дітей, а в нас є діти до 18 років. І в нас є сімейні групи і брати і сестри, які також чекають усиновлення. Оксана Максимлюк, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.